Максиму, не знаю, як ти, але я після новин зрозуміла, що сучасний світ він обертається ще швидше, і життя в великому місті, воно мені до снаги. Ти знаєш, я з тобою абсолютно погоджуюся, причому я помітив, що час от з віком летить якомога швидше, просто не встигаєш за ним. І з приводу міста, ну, до шуму міста я, в принципі, звик, але єдине мене іноді збентежує і, ну, м'яко кажучи, спантеличує, це коли ти йдеш, наприклад, по центральній вулиці, бачиш труну, похоронні вінки, якусь транспаранти, ну, трішки збентежує. Саме в такий спосіб, взагалі, хочу тобі пояснити нашим глядачам, учасники громадського руху «Сейф-Оп» вирішили привернути увагу до своєї проблеми. І зараз у нашій студії завітала Олена Прутнікова, підприємець. І ми зможемо поговорити взагалі про ці події, що відстоюють та взагалі, які є вже зрушення. Тож, доброго ранку. Доброго ранку. Студії. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чому саме так? Труна, вінки... От чому такий формат обрали? Ну, тому що ми вже вимагаємо свої вимоги більше 2 років, це скасування касових апаратів. Півроку люди в 20-градусний мороз стояли без туалетів, без обігріву. Зараз така спека велика, і влада створює якісь карманні ради при президенті України, в які не війшли представники бізнесу, справжнього бізнесу. На 90% ця рада складена з чиновників. Туди війшла Ксенія Яляпіна, яка мріє про посаду, яка на початку нашого руху влада їй замовила розвал руху. Вона пішла на зговір з владою і дала від імені руху дала свою згоду на те, щоб відтермінували касові апарати, щоб зняти цей напряг. І тому підприємці прийшли показати владі, що вони вже хоронять свій бізнес, що нас вже немає. А влада це сприймала як похорони її, що хоронять її. Тому ці всі труни, ці всі вінки нам не давали змогу правоохоронці винести з Майдану. На кожного підприємця у нас було більше 2000. Порахуйте, на кожного підприємця було по 8 правоохоронців. Це біля 20 тисяч правоохоронців було стягнуто за ті податки, які ми чесно платимо, тому що ми зареєстровані, легальні ФОПи. А ці кошти могли піти на лікування людей, на профілактику коронавірусної хвороби і таке інше. Ми завжди виходили мирно. От, наприклад, акція по Стерненку, їм до адміністрації президента дозволили пронести будь-що. Нас до адміністрації президента не допускали, обшукували кожного ФОПа, хоча у нас були тільки наша символіка, це були флаги. І залишилось там маленьких декілька вінків. Навіть чорні стрічки у нас виривали з рук правоохоронці, наскільки це їх дратувало. Потім почали трощити наші флаги. Ну, при чому тут флаги? Такого безладу, чесно говоря, і такої агресії з боку правоохоронців не було жодного разу, коли ми виходили на мирні протести. Я думаю, що влада відчуває, що скоро буде їй кінець. Ну, як можна так реагувати на таке? Тим паче в нас була спочатку музика, людей, музикантів, які були з духовий оркестр, їх запакували десь, завезли. Тобто це навіть вважаю, що це вопіющий випадок, тому що навіть білоруське телебачення... Білоруси дуже обурені подіями в Україні по відношенню до простих людей. Давайте далі з вами спробуємо повернутися до початку взагалі ось ваших таких акцій, поговоримо про те взагалі «Сейф-Оп». Це що за акція, яка її ідея, мета, ну і взагалі поговорити про те концепцію вашого руху, тобто на що ви готові, що, наприклад, ви не приступаєте, в чому межу? Дивіться, наш рух, в нашому русі всі легальні підприємці, у яких дуже сильно виражено враження власника.
Тобто це люди, це не завжди люди, які мають маленький магазинчик, щоб ви розуміли. Це люди, які беруть в оренду торгові місця на ринках, беруть в оренду магазинчики, і вони створили за 20, за 25 років щось. Маленький свій бізнес, це його власність. І він за нього буде йти до кінця, навіть на смерть, тому що виїхати з країни не всі можуть. І він тримається, це його кусок хліба. Угу. І саме, що обурює нас, те, що на користь олігархам у нас це забирають. Нас хочуть зробити рабами, щоб ми йшли в найми і працювали на великі мережі. Тому що, якщо подивитися на політику нашої держави, то ми начебто йдемо в Євросоюз і хочемо все, як в Євросоюзі, але в Євросоюзі всі великі супермаркети будуються за межами міст. В містах маленький бізнес, і він платить податки, і основний наповнювач бюджету. Великий бізнес як не платив податки, так платить і не буде. Угу. А малий бізнес, він платить постійно. У нього нема ні юриста, ні бухгалтера. Йому захиститься нема. Тому він чітко виконує законодавство. Влада ж на сьогоднішній день визнала, що вони програли війну з тінню, що не допомогли касові апарати при реалізації підакцизних товарів, що тінь збільшилась, тому що, звісно, у нас є ті люди, які не зареєстровані і працюють в темну, платять хабарі. А в нашому Русі люди, які ніколи не платили хабарів, і спрощена система оподаткування – це як зона, немає хабаря, розумієте? Угу. Тому ми за неї боремося. Концепція у нас дуже проста. Маленьким підприємцям, всім без винятку, не потрібен складний облік, тому що контрабанди у нас нема. Великі обсяги контрабанди – це великі мережі. Боріться з ними – відділяйте, до речі, ми надали свою концепцію всім народним депутатам, і в Офіс Президента, і пані Свириденко. І всі сказали, да, ми розробимо, ми приймемо законопроект, і нас ігнорують. А концепція дуже проста. У нас в концепції навіть є пунктів, 9 пунктів, як відокремити великий бізнес від малого, як зробити відповідальність. А можемо зараз тут коротко ці 9 пунктів? Так, да, я можу пройтися декілька з них. Ну, наприклад, одна юридична адреса, одна торгова марка, одна бухгалтерія, одні поставщики, визначення, що таке пов'язані особи. Якщо юрособа, у неї сотні договорів з фізичними особами, це вже явно, це на сьогодні є. Законодавством це не заборонено. Ми це говорили нашій владі уже 2 роки, що ось, будь ласка, давайте, ви кажете, що треба РРО, щоб відокремити великих від малих, але влада чомусь не приймає законодавство, яке забороняє великому бізнесу поділятися на малих підприємців. Вона цього не хоче. Тому висновок один, що влада хоче нас знищити разом з нашими сім'ями. У нас 1 800 000 підприємців на сьогоднішній день. Плюс наші сім'ї – це біля 5 мільйонів людей. І, звісно, що протест восени буде дуже великим, тому що вже точка кипіння настала. Президент нас ігнорує, він не хоче зустрічатися з нашим лідером Сергієм Івановичем Дородичем. Ми не вимагаємо там зібрати всіх чи щось. Прийми людину, справжню людину, яка представляє підприємців, які платять податки, і спитай, що не влаштовує. Я думаю, що ми б йому все показали, все розповіли, і він би зрозумів, тому що ті радники, які у нього там йому доповідають, вони перекручують цю інформацію. А правоохоронці чинять отакий безлас фактично, і у нас така думка, що, скоріше всього, що ті люди, які біля президента, вони якісь заслані козачки. Вони завжди намагаються деспотилізувати ситуацію, щоб люди діяли агресивно. Хоча діяли саме вчора агресивно правоохоронці. Вони навіть вихвачували в нас ці гроби,
і на них гайдалися, пригали, щоб їх розбити, рвали, шматували, били жінок. Двоє жінок попали в лікарню швидку з підозрою на струс мозку і на перелом ребер. Один чоловік дуже у нас постраждав. Пані Олена, такого не повинно наші журналісти бути. Були в епіцентрі подій, тому, шановні глядачі, вам і ми зараз теж подивимося, нагадаємо, що вчора відбувалося. Увага на екран. ФОПи хотіли пройти маршами, струною, ритуальними вінками, як символ похорону малого бізнесу, до Офісу Президента, а потім до Верховної Ради. Але правоохоронці заблокували їм шлях. Після цього на Майдані Незалежності між протестувальниками та правоохоронцями сталася сутичка. Привезли гроби, привезли вінки, але нам не дали цього понести. І людей тут навіть побили. Тому що вони, як розбійники, на нас налітали, забирали це все. І ще й люди падали, люди потерпіли. Після сутичок люди змушені були повернутися на Майдан Незалежності під супровід похоронного маршу. За словами протестувальників, у лавах підприємців є постраждалі, оскільки поліція викручувала мітингувальникам руки і ламала пальці. Проте у поліції заперечують інформацію про постраждалих. Нас мітелили хорошенько. Мітелили, мені лично пошкодили ногу, він став на мене берцем. І я кричала: «Нога, дай ногу», він смотрел мені в глаза і не знімав свою ногу з моєї. Це наш правоохоронець, смотря мені в глаза. Я єлі вирвала. Як наголошують учасники SafeFOP, вони протестують проти знищення мікробізнесу в Україні та відстоюють спрощення системи оподаткування. Палатка стоїть уже півроку, ніякої реакції, ніхто не реагує. Ми не хочемо нічого, щоб нам щось дали, щоб у нас... Ми хочемо просто, щоб нас не забирали хоча б те, що є. За спрощену систему оподаткування, без ніяких касових апаратів, без ніяких штрафів. Штрафи ж повводили по 100, по 170 тисяч за якесь малозначне порушення. Це нереальні гроші, які не можна буде віддати навіть за ці штрафи. Підприємці вимагали зустрічі з президентом, проте ніхто до них так і не вийшов. Ви знаєте, ми в цій боротьбі вже практично більше 2 років, і це єдинна влада, яка нічого не робить для своїх громадян, для ФОПів. Ми боремося вже 2 роки. И мы, вот как знаете, как в стену, глухую стену. Власть не видит нас, власть не слышит нас, власть делает вид, что нас не существует. Нагадаємо, ФОПи проводять акції протесту під стінами Верховної Ради і в центрі Києва від початку грудня. Підприємці виступають проти тотального використання касових апаратів малим бізнесом. Наталя Макогон, Олександр Хан. Новини «Правда тут». Ми повертаємося у нашу ранкову студію. Пані Олена, хочеться все ж таки поставити запитання з приводу цих касових апаратів. Сьогодні вже один раз в сюжеті про це було сказано, сьогодні 2 рази ви озвучували. В чому біда з цими апаратами? Чому їх не можуть відмінити вже нарешті? Чим вони шкодять? Там дуже складний облік. Угу. Тобто це вже не спрощена система, а загальна система оподаткування. Потрібно весь приход, який в тебе є, так, закодувати. Кожен приход, наприклад, тут у тебе колбаса 10 разів прийшла за місяць. Так. Ти повинен тільки на це номінування 10 різних кодів присвоїти. Угу. Наприклад, чек, сам чек, це 300 найменувань. Там повинні бути навіть персональні дані підприємця, що заборонено законом. І саме основне, що згідно закону про РРО, будь-яка помарка, будь-яка помилка, і в тебе починається штраф 17 тисяч гривень. Від 17. Від 17. Я хочу вам привести такий дуже простий приклад. Уже фіскалізованих аптек, 1074 аптеки сьогодні закрились. Тому що, якщо ти вже деякілька з них, вони спробували поставити касові апарати, потім зрозуміли, що в них є повинен бути бухгалтер, який повинен бути зайнятися, і у нього нема прибутку. Тобто йому простіше закрити цю аптеку, і багато наших аптек позакривалися, фармацевти-провізори, поїхали за кордон в Польщу. Так. То якщо аптеки закрилися, як ви думаєте, невеличкі магазинчики закриються? І саме головне, що убиваючи нас, влада убиває
просте населення України, тому що населення не буде мати змогу до дешевих лікарських засобів, до дешевої бытової техніки, до дешевих шкарпеток, білізни, продуктів харчування, тому що як є монополія, монополісти завжди змовляються між собою і різко підвищують ціни. Ви ж бачили, як період карантину, всі супермаркети, всі підприємці малі, які стоять на дворі, де нема ніякої інфекції, їх закрили, а в супермаркетах, які були толпи людей, і наскільки зросли ціни. І друге, ми бачимо наслідок закриття маленьких аптек, ціни на лікарські засоби на сьогодні за два останніх роки зросли втричі. Тобто лікарські засоби сьогодні в три рази дорожчі, ніж за кордоном. Люди возять фактично ліки сьогодні самі собі із-за кордону. Мене от цікавить один такий момент. Ми от зараз в Україні досить таки часто чуємо про те, що ми намагаємося прийти в Європу, але ми нічого для цього взагалі не робимо, щоб нормально функціонувати. Планувати за європейськими стандартами. У нас рівень життя залишається от нижчим, ніж він навіть був, мені здається. Чим зашкодить ось коли знищать середній бізнес? Наскільки я розумію, це все зараз йде саме. Ну, я хочу сказати, що це не середній бізнес. Ми мікробізнес, ми самозайняті особи, в якій 1-2 до 5 найманих працівників, ми не середній бізнес. Ми фактично люди, да, це мікробізнес. Даже не малий. Ну, це мікробізнес. Якщо рахувати за стандартами, то це від 1 до 5 людей, це малий. Тому я думаю, що у нас влада це робить навмисно на замовлення олігархів, тому що у нас фактично монополізовані всі сектори економіки. Великий бізнес завжди уходить від сплати податків, він завжди його мінімізує. Бюджет втрачає. Чому зараз немає і не виплат пенсій, такої іншого. Тому що підприємці деякі закриваються, а деякі уходять в тінь, тому що вигодно сьогодні в тіні. Як касовий апарат може завадити нелегальному підприємцю не працювати? Він тільки заважає легальному підприємцю і робить його неконкурентно спроможним, тому що в нього додаються витрати, а у нелегала ніяких витрат немає, він тільки платить хабарі податківцям, правоохоронним органам і так інше. І складається, чесно, враження, що якась диверсія є в Україні, тому що знищується легальний бізнес, те, який платиться податки, і з'являється нелегальний. Я хочу вам сказати, що за два роки, наприклад, обсяг ліків, які продаються через інтернет, вайбер-групи, дуже зрос. Я відслідкую, я сама в такій групі, у мене є, відслідковую. Тобто не треба мати аптеку, не треба отримати ліцензію, нічого, возиш, якось вони ж через кордон провозять ці ліки. Так, питання якості цих ліків. Так. Ніхто їх не перевіряв, і невідомо, чи то є ліки, і серед них дуже багато онкопрепаратів і таке інше. І так же саме я хочу сказати, що ті об'єми контрабанди будь-якої продукції, які перевозяться в Україну, вони в таких об'ємах, що малі підприємці не можуть реалізовувати такі об'єми. Ми цю контрабандну продукцію бачимо в супермаркетах, бачимо ту саму маркировку і таке інше. Тобто, влада не наводить порядок на митниці, щоб збільшити митні платежі, а знищує нас під виглядом, що ми контрабандисти. У нас немає тих об'ємів. Ті самі підприємці, вони купують на оптових фірмах цю продукцію. Тобто вони купують уже цю продукцію у легального постачальника, який контрабандним шляхом завіз цю продукцію, розумієте? Ми навіть пропонували, що вся Україна, вся продукція, яка перетнула кордон України, вона вже легальна. Раз вона перетнула кордон, яким чином, нам невідомо. Це вже завдання влади боротися з контрабандою. Але влада чомусь не хоче навести лад і привести там лад 11 тисяч митників, так вона бореться з 1 мільйон
800 підприємців. Давайте також поговоримо все ж таки про ваш план боротьби, так можна його назвати, про те, що вже пройшло півроку. Чи є якісь зрушення? Що ви робите? Ми розуміємо протести, ми їх бачимо, не хочуть виходити до вашого якби представника від усіх підприємців. Які зараз у вас дії? Я хочу сказати, що з нашим лідером Сергієм Івановичем Дородичем спілкуються всі народні депутати. В Верховній Раді створена за ініціативи пана Качури, це представник, народний депутат «Слуг народу», створена міжфракційна об'єднання «Сейфоп», «Захисти ФОП». На сьогодні там близько 100 народних депутатів. І я вважаю, що після вчорашньої нашої акції там буде 300 народних депутатів. Так що, якщо вони не війдуть туди, то це зрадники, і це саме ті люди, які не війдуть в це об'єднання, заслані козачки, які не хочуть зберегти Україну, а навпаки її знищують через знищення малого бізнесу. Повторюся ще раз, що знищують і нас, вони знищують весь український народ. Так, да. Вибачте, я зараз не можу трішки зрозуміти. Да. Ми кажемо про засланих козачків, проте нам важливо зараз знати, що саме ви плануєте робити. От що вам потрібно від влади, щоб фактично влада погоджується з нашою концепцією. А чому що нічого вона не роблять? Не роблять, тому що вважаю, що це замовлення олігархів. Олігархи фактично керують нашою владою. Якщо влада нібито погоджується і не вносить законопроект, який би відповідав нашій концепції, то вона працює на олігархів і не бореться з ними. І всі ті законопроекти, які начато з деолігархізацією, оцей додатковий законопроект, що стосується додаткових налогів з майна, якщо людина все життя працювала, сплачувала всі податки на нерухоме, і зараз влада хоче 5% з оціночної вартості стягнути додатково з простих громадян, то я вважаю, це злочин. І ініціатор цього законопроекту – пан Гетьманцев. Це ось вам перший уже засланий козачок, який працює на дестабілізацію в Україні. І ним, я вважаю, повинні зайнятися не правоохоронні органи, а Рада національної безпеки і оборони України. Тому що це саме безпека України. Оце вам приклад. То якщо в наступних там 2 тижні не буде якихось зрушень, то ми остаточно будемо впевнені, так, що влада працює на олігархів і в угоду їм знищує нас, малих підприємців. Будуть продовжуватися демонстрації. Я хочу сказати, що Майдан буде стояти до перемоги. Акції будуть продовжуватися. Я думаю, що наступна акція буде восени, коли наші народні обранці, в лапках народні, вийдуть зі своїх відпустках. Може, вони повідчувають за кордоном в своїх, як я кажу, фазендах, вілах. Чомусь ніхто не питає, чому декларація їхня не відповідає їхнім доходам. Чому у них там коханок і жінок, і сестер, і майна у них? Ніхто їх не питає. Питають, на жаль, у простого українця, чому в тебе хата 150 квадратних метрів, а не 120. Будь ласка, заплати 5% з оціночної вартості нам, щоб ми могли далі красти. І саме головне, що хочеться сказати, що прикро. Влада хоче нас контролювати, а не дає змогу контролю над нами, над владою. Скільки коштів в бюджет, у них завжди діджиталізація. Так давайте відкриємо, скільки отримуємо податки, хто скільки платить, куди витрачаєте, що ви закуповуєте, за якими цінами. Давайте ви спочатку перед нами відчитайтесь, а тоді ми відкриті, ми навіть давали згоду владі, що ми готові відкрити наші особисті підприємницькі рахунки. Нам нема чого від вас ховати, будь ласка. Але ж сказали, влада, слуги народу сказали, що ми не можемо, це банківська таємниця. Тобто, хто зацікавлений не розкритті банківської таємниці?
великий бізнес. Вони не можуть показати свої рахунки, тому що у них рахунки не тільки тут, а за кордоном. Угу. Всі офшорні компанії, все там. Вони не можуть цього показати. А вони нам розказують, що ні, ми не можемо, буде дуже втрачена довіра населення до банківської системи. Ми ж від вас не вимагаємо відкрити рахунки звичайних громадян, у яких вклади в банках. Ми вам даємо згоду на відкриття підприємницьких рахунків. Ну, все отак перекручується, ці маніпуляції, вони, чесно, достали нас. І чим ближче кінець року, тим буде наростати цей супротив. Тому що, ну, знаєте, люди у нас чекають, ну, а ось ми тут поторгуємо, вони там на Майдані постоять, і все буде добре. А восени люди зрозуміють, що нічого не відбувається, і вони будуть вимушені вийти. Пані Олено, один є оточуючий момент на завершення. Україна бачила багато подій, не одна революція у нас була, Майдан бачив багато чого. Скажіть, от що мене зараз хвилює? Я думаю, що глядачів також. Чи може сейф ФОП перерости у повноцінну революцію, якщо влада нічого не поміняє? Звісно. Я вам хочу сказати, що за останні два тижні я відслідковую по коментарям. Фактично, влада за допомогою, і в нас були заслані казачки з правоохоронних органів, намагалася розвалити рух. Зараз він за останні два тижні дуже збільшується. Нас підтримують звичайні пенсіонери, звичайні громадяни, тому що влада зробила дуже багато неправильних кроків по обкраданню звичайних громадян. Це і тарифи, це комунальні послуги, це додаткові податки. То люди вже розуміють, це і закон про ту ж саму землю. Люди розуміють, що треба до когось приєднатися і виборити своє право. Тому що, поїхавши за кордон, чесно кажучи, на ту саму полюницю в Польщу, люди зрозуміли, що їх використовують, вони виснажені, вони вернуться восени сюди і приєднаються до нас. І якщо, звісно, влада не прийме якихось термінових кроків і до вересня місяця не прийме, не скасує ці знищуючі законопроекти для нас, то, звісно, хоча люди і розочаровані в Майданах, тому що після кожного Майдана гірше. Ми не хочемо Майдана. Ми чесно, у нас нема політичних, на сьогодні у нас нема політичних вимог. Ми не належимо до будь-якої партії. Але нас підтримує дуже багато населення України, і я думаю, що влада, якщо не прийме певних кроків, то, звісно, буде Майдан. Я зрозумів. Дуже дякую, що прийшли сьогодні в нашу ранкову студію. Дякуємо вам, що все ж таки роз'яснили, розставили ці точки над «і». Все ж таки сподіваємося, що справедливість вона буде, і все ж таки все вирішиться мирним шляхом. Бажаємо. А там була цього. Олена, дякуємо вам, що завітали. Хочеться сказати дякую вам за перегляд цього відео, що обираєте саме наш YouTube-канал і нашу інформацію. І ми обов'язково будемо раді ділитися з вами нею і надалі. Обов'язково підписатися на наш YouTube-канал, поставити палець догори, написати приємний коментар та увімкнути о той самий дзвіночок.